Останніми днями у соціальних мережах шириться історія пана Олександра, що вже близько 12 років скитається по місту та не має прихистку. Чоловіка просто неба у край занедбаному стані знайшли волонтери. Історія про безхатька Сашку вже йде третій-четвертий день, яким ми займаємося. Його побачила наша шановна Ольга Юрівна Пінки. Вона йшла просто прогулятися і побачила, як біля на набережній, біля річки, оцей на землі, якраз ті дні було дуже холодно, лежить оцей, він мало що він безхатько, він іще інвалід-колясочник. Волонтери почали допомагати Мукачівцю, що опинився у скрутному становищі. Приносили чоловікові їжу та воду. Також забезпечили йому тимчасове житло. Привезли намет та спальний мішок, аби пан Олександр не ночував у прямому сенсі просто неба. Яка в нього історія життя би не була, це його історія життя. В першу чергу він людина. І ми боремося за його людські умови. Хай соціальні служби прийдуть, предоставлять цій людині, де йому можна бути в інтернаті, де він має жити. Він що має жити на землі? Тим більше інвалід-колясочник. Аби врегулювати ситуацію та допомогти знедоленому Мукачівцю, звертались у всі можливі інстанції. Медпрацівники, хоча й госпіталізували безхатька, проте через добу він знову опинився на вулиці. Та прикро те, що це не поодинокий випадок. У нашому місті таких історій вдосталь. Ця людина, яка не має де приткнутися. І ми викликали тоді всі волонтери, ми зібралися, викликали поліцію, викликали скору допомогу. Загальними всіми зусиллями його забрали, але забрали лише на одну ніч. На другий день він опинився так само на набережній біля річки. Чоловіка відпустили знову просто на вулицю, адже у Мукачівській громаді немає жодної установи, яка б опікувалась людьми, що опинились у складних життєвих обставинах. Волонтери неодноразово зверталися у соціальний захист, проте вирішення проблеми досі немає. Соцзахист, можна сказати, нічого не робить. Не надає для вразливих людей ніякої допомоги. Ну, в чому? Я маю в виду стареньких людей. Старі люди, у нас нема ні хоспісу, а йде старість, і за тих людей треба піклуватися. І наша вельми шановна Наталія Зотова розписала, що у нас все є, у нас всі послуги надаються, крім хоспіса. Ну, бо хоспіс треба. От такий безхатько, як зараз є у нас під мостом спить. Ольга Юрівна має надавати послуги, має палатку, має купити спальник, має продукти йому давати. То має надавати послуга соціальний захист. Щодня біля пана Олександра ходять діти і спостерігають за вуличним життям чоловіка. Через неналежні умови проживання, відсутність вбиральні та несприятливі погодні умови, чоловік не дотримується елементарних норм гігієни. На це все дивляться, там гуляють малесенькі діти. На це все дивляться, який приклад наша громада і наш мер, і наші соцслужби подають нашим дітям. Вони дивляться, як живе людина, в яких невимовних умовах живе отакий от хворий колясочник. Можна сказати, що вони не хочуть жити в притулках, все можна, але в яких взагалі у нас немає. Якщо поліція, якщо скора допомога, вона не знала, куди його діти. У нашій громаді таким людям місця немає. Після того, як місцеві інстанції не реагували на звернення волонтерів, представники громадської організації «Волонтери Закарпаття» написали звернення до омбудсмена з прав людини, аби на вищому рівні врегулювати ситуацію, що склалася. Я ся звертаю до нашого Андрія Вікторовича і до начальника соціального захисту Наталії Зотова. Будь ласка, допоможіть нашому безхатьку. І не тільки безхатьку, а людям похилого віку, котрі потребують хоспіс в нашому Мукачеві. У нас є багато місць, котрі пустують, а на тому місці може вирости гарний хоспіс. Пан Олександр, як і інші мукачівці, що з тих чи інших обставин опинились без даху над головою та змушені доживати віку на самоті, покинуті і громадою. Шкода, що місцева влада не здатна соціально захистити громадян, що цього найбільш потребують. Невже у місті, яке налічує понад 80 тисяч населення, немає змоги відкрити хоча б один заклад, який би спеціалізувався на безхатьках? Адже вони опинились на вулиці з різних причин, тому як ніхто інший потребують допомоги. Мукачівська влада, в свою чергу, вкотре закриває очі на проблеми людей без місця проживання.